Привіт, друзі! Давайте подивимось на ось такі класні демісезонні чобітки для хлопчика від популярного бренду Oshkosh. Маємо тут супку та зручну підошву, і зверху у нас іде шкір-замінник, дуже якісно. Подивіться, як якісно все прошито та приклеєно. Ось так. Це є завищена модель, тому вони ідеально підійдуть для осені та весни. Ніжка буде комфортно фіксуватися всередині з допомогою зручного язичка і ось таких класних шнурілочок. Всередині у нас є такий плюш поверху, а всередині йде текстильна підкладочка та усилка з мікрофлісом. Дуже м'ягесенька, приємна на дотик, тобто ніжці однозначно буде комфортно та тепло. Ось так виглядають. Дуже класно. Щоб вдало обрати розмір для вашої малечі, обов'язково дивіться таблицю розмірів на нашому сайті ilovemommy.com.ua. Там одразу і можна придбати цю позицію. Вдалої вам покупки!